Українка. Я народилася в Херсоні в 21-му році. Потім поїхала в Западну Україну, там прожила 2 роки. Звідтіля приїхала в Естонію, жила в Кохтла-Ярве. А з Кохтла-Ярве переїхала в Таллін. І в Талліні вже живу вже 50 років. Вышла я с трамвая и вижу, 2 хлопца стоят и буханку хлеба футболят. Это подошла, я говорю: мальчики, что вы делаете? Разве можно так с хлебом обращаться? Он меня на 3 буквы. А я говорю: ах, ты бессовестный такой, ты не знаешь, что такое голод, футболите хлеб. Конечно, все собрала, уже не ела, уже, слава Богу, не то время. И этим голубям собрала все и дала, чтобы этим голубям. Я и сейчас, он или чайками, или что, если у меня не выкидываю, я на окошко положу, они прилетают, хапнут все. А мене ніхто не питав, як я жила у 33-му. Коли стали говорити, от в Херсоні на 33-му году, ну і я стала розказувати, да, що я от це бачила. Важко було згадувати. Це таке пережите, що... Я тільки говорю: гляньте, як я поправилась, у мене такі толсті ноги стали. Говорю: дурна, які толсті, це пухлі. Від голоду, що не їли, пухлі ноги були. Я ніколи не пекла хліб і не бачила, як печуть. Вони там сиділи і хліб везли, вони, видно, з хлібокарні їхали. І була ціла машина хліба. А от там дорога погана, такі бугри були. І вони її так кидали, цю машину. І десь вони, я замітила, що то впало. Я побігла туди подивитися, що то впало, а там була хлібина. І я впала на ту хлібину, отак лягла льожа, і льожа її їла. То вона гаряча ще була, і така, і я її їла, поки мені вже аж плохо було. Ну, сама голодна, там нема нічого вже, і гарячий хліб такий. І їла, і боялася сказати, що я знайшла хлібину і сама її їла. Викладання було українською мовою, я ходила в українську школу. Між собою більше по російською мовою. Якось не дружили, бо всі голодні ходили, дружби не було. Якось ми в одній хаті зібралися і кажуть: давайте напишемо, щоб нам хоч якісь продукти давали, бо у нас така голодовка. А кому ми писали, я тепер не можу згадувати. Якомусь правителю. Один час ходила, продавала папіроси. Ходила туди у порт. А там в Одесу стояв великий пароход і грузили. А люди стояли і казали, і я з ними стояла, каже: бач, стільки від нас грузять їжу. У нас нема чого їсти, а вони все вигружають. І оце сказали, що глянь, там і мука, і крупа, і все то грузять, всі продукти кудись пароход іде і везе. Да. То кругленький зробити. Так? Ну, може бути і так. Это у меня жизнь такая, что все от меня было скрыто. Это какая-то была странная. Хто мене зробив такою? Я їх не знаю, нікого не бачила, я не знаю. І що я можу казати, як я не знаю, у мене ні фото, нічого нема. Петровна, да, якоби батько був Петр. Що...
Може, не набрехали мені, і я брехала. Може, и Ивановна надо было, а я Петровна была. Откуда я знаю? Я многое не знаю, но я вам говорю, что вот какая-то у меня жизнь такая, что все от меня было скрыто. Это что я вот жила вот с женщиной, да, и я не знала, что она мне не рідна мати. И она меня что-то отлупила. Ну, видно было за что. Я единственное помню, что она с полотенцем вокруг стола за мною бегала и лупила меня полотенцем. А соседка там была такая тетя Киля, и а я выскочила с комнаты в коридор. І плачу, вона говорить, вона тобі не рідна мати. Як була рідна мати, вона б не побила. А як вона мені не рідна мати? Ну от вона мені сказала, а мені вже було где-то лет 15-16. От мене все скривали. Я пам'ятаю, йшли на базарі і йдемо з нею, ну, з мамою цією. А підходить одна жінка і говорить, це та дівчинка, що ви взяли? Вона їй, молчи. А я говорю, а про какую девочку? Да ну тебе надо знать, какую девочку. Соня, хто в неї був чоловік, вона не казала, а я не питала. Війна почалась. Коли німці прийшли, всіх вот прямо вот іде і ганяють німці. І ганяли на роботу. Ну, другий раз приходили, а потім щось не приходять. Ни день, ни два, ни три. Потом я пошла, спросила, я говорю, там ваша тетя Нюра тоже ходила, я говорю, на работу немцы гоняли куда. Она говорит, наши не пришли, все. А потом какой-то дядька идет и говорит, они всех постреляли. Тех, кого гоняли на работу, там и постреляли всех. И все, и так вот, и больше ничего не знаю. И де вона не поховала, я ничего. Истребитель батальона Херсонського городського відділення НКВД. Ви працювали в істребительному В батальйоні? батальоне, да, 10 дней там держали нас. Одно время сказали, порви ты ее. Ну, почему я буду рвать, это же я говорю, я вроде была там. Ну, это в охране флот, порт. Стояла на посту с винтовкой. И следила, чтобы там не воровали, а сама смотрела, что украсть. В Западную Украину, как я, там дешево и хорошо, и все. И я познакомилась так, с одной, с которой я вместе служила, такая была, или 3 не ели хлеб давали. Мы хлеб накопили, все. И собрались, и с ней поехали в Западную Украину. И приехали искать, где работу можно. Ну, подсказали, куда можно. Стри остановиться, там, говорят, много фабрик или завода туда. Можно, там вас мобилизуют, можете туда на работу пойти. И мы поехали, и там устроились. Она сдружилась там с такими, у меня были друзья такие хорошие. Я с ними сдружилась. И потом вот дружила, что попала в Эстонию. Вот так. А потом там я познакомилась с одной женщиной. Это она, и у ней мужа брат был в Кохтла-Ярве. Ну, что я знала, кто такой Кохтла-Ярве? Я не знала, конечно, что Лондон, что Париж. И она мне говорит, Лида, не поедете со мной? А я говорю, ой, конечно, поеду. А я не сообразила, я думала, что она хочет мне показать Кохтла-Ярве. Вот, я рада, что она меня взяла. А оказывается, ей надо был помощник, 3 детей, и она, а я помогала ей детьми. Потом я говорю, хватит мне вот сидеть, не надо идти устраиваться на работу, что же я сижу тут с вам. Ну и я на комбинат пошла в Кохтла-Ярве, на комбинате устроилась там. Поют, и я захотела петь.
И едут в Таллин, едут на хор. Я думаю, ой, вот бы Таллин посмотреть. Давай я в хор запишусь. Я записалась в хор ради того, чтобы Таллин посмотреть. А петь по-эстонски-то я не умела, так я что я узнавала? Истикелис венел сына. И я вот себе написала все эстонские слова русскими буквами. И так пела. Сина кене таmme kenne, yksi kasvatoroses, ollela, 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 yksi kasvatoroses. И вот такие песенки. И приехала в Таллин. Шумить і буде, дрібен дощик піде, ах ти ж мене молодую, та й додому приведе, ах ти ж мене молодую, та й додому приведе. Любила веселиться всегда, если в компании такие, и поплясать, и потанцевать. Ну, как складывалось, ну, никто замуж не берет, ну, вот из семьи, нема семьи, ну. Прожили все, вот кольцо подарил, все. И все, и потом вот с ним несчастье случилось, и все. И я больше замуж, так были друзья, там время проводила, все, а нормального ничего не было. Вот, значит, мне так суждено. В политике не разбиралась, никто за мною не доказував, що воно трапилося, хто виноват, чи Сталін, чи не Сталін, хто там виноват. І до мене не доходило. По радіо слухала пісні, он поють, розкинулось море широко. Вот это мне было песня. Раскинулось море широко, и волны бушуют вдали. Товарищ, мы едем далеко, подальше от нашей земли. Glatzen wie Diamonds von Weiten und plötzlich der hörte Rannigen von dort, von alten vergessene Zeiten. Es der Mann, dem der Nigen sich reuen ist a Sach von Joden mit viel. Около нас багато жило євреїв. Скрізь там були. І де ми жили, там скрізь і сусіди, і во дворі сусіди були євреї. Скрізь були і на роботі, де робили, там багато євреїв. В Херсоні дуже багато євреїв було. Он німці скільки тисяч розстріляли. Не хочу це згадувати, це мені важко згадувати, я не хочу. Ну як це можна згадувати? Ну на що воно згадувати? Це не анекдот, який можна розказувати. Was mehr erhält es sein Herz gegen den Mäus, die Bänkschaft wird starker und schwerer. Es zieht ihm der Nigen heraus von der Stadt, bei finstere Häuble verbringt. Не ходит. Я и хожу и в магазин, и везде. Мне нема кому ходить. Я должна ходить, а что ж? Другое, что ты, сама себе говорю, что ты лежишь? Движение – это жизнь. Вставай, иди. Ну и вот сама себе сказала, поднялась и пошла. Надо, вижу, хлеб доела, надо идти покупать. І живе, і я живу так, надією. А де та надія? Вийдеш з хати і думаєш, Господи, дай мені хоч здоров'ячка, щоб дойти, щоб зробити. Боженьку прошу. Тільки це з Боженькою балакаю. Вірую і хочу вірувати. І буду вірувати. Це є.
Мама в созі, тато в созі, діти плачуть при дорозі. Нема хліба, нема сала, все совєтська власть забрала. От так. Що молотою годували, ходили, орехи забирали, макуху їли. Ну, на маслобойку ходили, там, як тітки працювали, так а там хлопці, дівчата стояли під вікнами, під дверями і казали: тьотя, киньте кусочок макухи, киньте макухи. А вона кине, хтось побігне, схватить, то і є. Хтось дасть, а хто ще й не дасть, заберете і тікає. А так гризли, а оце ж до крові оце пообдираєш. Там мертвих людей. Лежали пухлі люди, мертві лежали, обходили їх. Дзвони пам'яті не замовчать, не могили братські без війни, де людей ховали без труни, не погасне у сльозах свій жаль, дзвони пам'яті не замовчать. Хіба можна було це дивитися? Це не кіно, щоб дивитися. Страшно було.